Друзі, вам цікаво, що можна в Америці купити за $1500 і з якими пошкодженнями? Це Land Rover Discovery, 2016 рік. Гляньте, який стан. Повністю ціла. І саме цікаве пошкодження. Проїла мишка в патрубці воздушного фільтра, пластиковому дирочки. Зараз покажу фото. Підсос був воздух, і за цього списали машинку. Гарний Discovery з мінімальним пошкодженням. Клас, просто покупочка, просто супер. Салончик, правда, трошки грязненький, але хімчисточка і машинка огонь. За такі гроші просто супер.